Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Туреччина, за словами президента, надає великого значення мирному врегулюванню російсько-української війни. Окремо Ердоган похвалив Путіна за позитивну позицію щодо продовження зернової угоди на 120 днів. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган у телефонній розмові з Володимиром Путіним вимагав припинення війни в Україні. Про це 25 березня пише видання Daily Sabah, посилаючись на повідомлення управління зв'язку Туреччини. Згідно з офіційною заявою, Реджеп Ердоган заявив про необхідність негайного припинення російсько-українського конфлікту шляхом переговорів, якому турецька сторона надає великого значення. Він похвалив Володимира Путіна за позитивну позицію щодо продовження зернової угоди у Чорному морі, яку 18 березня Україна, Росія та Туреччина продовжили ще на 120 днів. Президенти також обговорили заходи щодо зміцнення відносин між їхніми країнами. Ердоган зазначив, що Туреччина та Росія розвиватимуть кроки економічної співпраці за планом, узгодженим на зустрічі в Сочі у серпні 2022-го. Путін та Ердоган домовилися збільшити обсяг двосторонньої торгівлі до 100 мільярдів доларів, а також зміцнити взаємодію в енергетичній, торговій та економічній сферах. Це якщо говорити про нібито офіційну частину переговорів. За неофіційною, Ердоган вимагав у Росії відвести війська та флот, не втручатись в турецькі вибори, а також припинити війну шляхом повного виводу військ та капітуляції. Крім того, Ердоган заявив Путіну, що в разі повторних нападів на конвой чи провокацій у зерновому коридорі Туреччина буде бити у відповідь. Зазначимо, Туреччина різко заблокувала транзит санкційних товарів в Росію. Про це в коментарі «М'який знак FM» розповіли російські підприємці. За словами учасників ринку, турецька митниця без попередження почала блокувати оформлення саме санкційних товарів, поставки яких в Росії називають паралельним імпортом. Вчора ввечері стали отримувати листи про те, що митна система Туреччини блокує транзитне оформлення вантажів нетурецького походження. Сьогодні вранці спробували ще раз оформити, але система дійсно все блокує, заявив один із співрозмовників. За словами комерційного директора компанії Transasia Logistic Валерія Савенкової, офіційних пояснень з боку Туреччини не буде, оскільки цим Анкара визнала б, що допомагає Росії обходити санкції. Деякі співрозмовники висловили виданню своє припущення, що зупинка транзиту санкційних вантажів безпосередньо пов'язана з недавнім візитом до Туреччини держсекретаря США Ентоні Блінкена. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.